Підліткові кросівки для баскетболу Nike Air Jordan 1 Retro High GG. Знаменитий ретро-стиль і сучасний комфорт. Верх кросівка виконаний з гладкої преміум шкіри. В області носка виконана перфорація для повітрообміну. Міцна гумова підошва з Airblock'ом в області п'яти для максимальної амортизації. Протектор підошви з глибокими канавками, що додають їй гнучкості і відмінне щеплення з ігровою поверхнею. Тепер ніщо не стане на шляху до успіху та високих спортивних результатів.